Вітаю в ефірі Live Studio. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі до головної топ-теми доби. Звільнення Валерія Залужного та призначення Олександра Сирського на пост головнокомандувача Збройних сил України. У вчорашньому зверненні президент Зеленський зауважив, що зміни у вищому військовому керівництві пояснюються необхідністю в іншому підході до ротацій, до управління фронтом, до мобілізації та рекрутингу. Реалізовувати цей інший підхід має 58-річний генерал-полковник Олександр Сирський, який до призначення командував сухопутними військами. Вже сьогодні новий головком Сирський виклав рамкові задачі. Серед іншого – чіткий план військового управління з урахуванням потреб фронту у західній зброї. Найшвидша доставка усього необхідного до бойових частин, дотримання балансу між виконанням бойових завдань та відновленням частин з посиленням навчання. Окремо застосування дронів та РЕБ. Тож, які зміни будуть виконані найпершими і наскільки вдало, поговоримо з Олегом Стариковим, воєнним експертом. Пане Олеже, вітаю вас. Здравствуйте. Ну, почнемо з глобального. Як мають змінитися Збройні Сили України при новому головнокомандувачі? Діло в тому, що Вооружені Сили України – це консервативна організація. И менять ее так, вот раз пришли, поменяли, это может привести к трагическим последствиям. Поэтому самое основное решение Верховного Главнокомандующего – это не то, что что-то там поменять, а просто, во-первых, внести новую струю, потому что генерал Залужный, генерал Шаптала уже 2 года на фронте. Люди практически 24/7 часов работали, испытывали большие эмоциональные и психологические перегрузки, просто устали, реально. Это первое. Второе. Ну, мы же понимаем, что генерал Залужный – это человек, который вошел в историю, как, в историю Украины, как тот, который пользуется авторитетом у народа Украины, а также у своих подчиненных. Потому что такой авторитет – это не каждый такой заработает. Это первое. Второе. Он, его заслуги отмечены, он стал героем Украины. Правильно же? Это очень так. Важно. Да, следующее, генерал Сирский – это тот человек, который так же само выполнял обязанности на оперативно-стратегическом уровне, и обязанности он и Харьковское, и Херсонское направление имеет определенный, не только опыт, но и определенный успех. Это очень важно. И также командовал сухопутными войсками, а также в том числе и пользуется, опять же, авторитетом. Это очень важно. Следующий основной момент – это Верховный главнокомандующий предложил остаться в команде генералу Залужному. Это тоже показывает о том, что опыт, знания у генерала Залужного, он востребован в вооруженных силах, и он будет уже в качестве, не знаю, там, в качестве какого, советника или консультанта, или будет займет какую-то другую должность, связанную с административным ресурсом. Но это его опыт, такими генералами не разбрасывается. Потому что, еще раз повторяю, российско-украинская война, она, с одной стороны, принесла горе, но, с другой стороны, она возродила так настоящую военную элиту. У нас военной элиты не было. А теперь вот восстановилась военная элита. А раз восстановилась военная элита, а вооруженные силы – это плоть от плоти, это стержень государства, поэтому у нас это есть большие надежды о том, что мы решим все поставленные задачи. Следующее, вот Татьяна, отвечая на ваш вопрос. Пришлось время поиска новых каких-то подходов к решению того позиционного тупика, к которому мы вошли. Да, реально, фронт зашел в позиционный тупик. Выйти с него надо посмотреть, там, сказать, незашоренным взглядом. Поэтому я так думаю, что генерал Сырский докладывал на ставке, и его предложение принято. Поэтому сейчас, в ближайшее время, будет разрабатываться план. Ну, он называется не план войны, а план ведения боевых действий, ну, план на 24-й год, что необходимо сделать, какие меры приняты. Ну, еще раз говорю, позиционный тупик, позиционный фронт описан во всех учебниках, которые преподают в военных академиях, на кафедрах оперативно-тактического, оперативно-стратегического, в факультетов, по линии военной науки.
науки, математика, фізика, хімія, это наука, и есть военная наука. Это все, все распито. Также военного искусства. Выйти с него, в принципе, очень тяжело. Для этого необходимо решить несколько задач. Я, в принципе, сейчас не буду рассказывать, какие задачи решать. Я так думаю, в плане об этом, который будет представлен, мы потом это обсудим. Если пригласите, мы потом этот план на 24-й год обсудим. Поэтому то именно с исходом, и этот план должен быть разработан с исходом, и то есть с учетом там ситуации, которые есть сейчас на фронте. А на фронте сейчас, опять же, силы обороны, а конкретно с нашей стороны и со стороны противника, потому что они примерно равны. Для того, чтобы преодолеть позиционный тупик, должно быть большое, то есть определенное преимущество на каком-то участке. Поэтому ситуация тяжелая, если брать по линии боевого соприкосновения. Ну, будем смотреть, как новое командование решит. Я конкретно главком — это важный элемент. Но наиболее важный элемент – это начальник генерального штаба. Это то самое, потому что ум вооруженных сил – это генштаб. А ум в генштабе – это главное оперативное управление. Так вот, мы сейчас посмотрим, сейчас уже какие-то фамилии начали проходить, кто якобы претендует. Ну, посмотрим на указы. И потом, если не будет волюнтаристских каких-то решений кадровых, а останется, как и должно, ну, поменяется руководитель, а замначальника генштаба как были, так и останутся, главное оперативное управление, там по местам, то есть пройдут именно как это предписано всеми документами по кадровому росту среди высшего офицерского состава, то, в принципе, я думаю, вопросы мы в ближайшее время будем потихоньку решать. Вы же еще в подводке говорили про использование дронов. Да, дронов вы об этом. Так, я не знаю, вопрос вторая. Будете задавать или мне сейчас уже начнут отвечать. Дивіться, давайте от про дрони і РЕБ насправді поговоримо, тому що ж президент видав указ, в якому йдеться про початок розробки так сил, відповідних сил, нового роду військ. І я так розумію, що і на пана Сирського буде покладена одна із головних ролей у цьому. Що він буде робити найперше у цьому сегменті? Ну, дело в том, что, опять же, гражданские лица, люди понимают, что это произойдет очень быстро. Нет. Дело в том, что у нас сейчас в настоящее время в состав вооруженных сил входят 3 вида войск и 3 рода войск. Так вот, сейчас создается 4-й род войск. Так вот, для того, чтобы создать 4-й род войск, необходимо назначить соответствующего профессионального командующего. Командующий должен быть не из числа айтишников, там еще кто-то. Это должен быть представитель, как минимум, я помните, упоминал, отвечая на первый ваш вопрос, главное оперативное управление. Если было бы делать по уму, то на начальном этапе надо было создать управление в главном оперативном управлении, вот управление вот этот, какое, ну, направление, управление беспилотной авиации, вот так его назовем. И чтобы туда был назначен полковник или генерал, которому главное оперативное управление подсказало бы, как это организационно его создать. И второе, самое главное, написать положение об этом, ну, виде, роде войск. Еще раз повторяю, армия воюет по документам. Такого не бывает, что я вот приказал, и все начали бегать. Нет, должно быть написано положение. На соответствии с этим положением пишется наставление, потом подбирается штаб, подбираются профессионалы, подбираются люди, отвечающие по направлениям. Ну, например, направление ударных дронов, направление аэроразведки, направление дронов там, тактического, оперативного, стратегического направления. Потом дронов, например, что там еще? Дронов-бомбардировщиков, типа дрон-бомбардировщик, Баба-Яга, как называют его. Да? Это сельскохозяйственный дрон, но его сделали, как он мины этот поднимает, называют Баба-Яга. То есть вот эти направления. Следующее, нам ведь необходимо, тут ведь надо посмотреть, чтобы не идею эту не замылить и не испортить, как всегда. Дело в том, что если создавать род войск жестко вертикально интегрированной структурой, то есть конкретный рядовой на местах,
который будет входить в этот Ортвойс, будет непосредственно напрямую подчиняться, ну, по линии, там, по вертикали подчиняться на командующего этого рода войск, это к ничему хорошему не приведет. Почему? Потому что сейчас, в настоящее время, уже в бригадах, в каждом подразделении, вот бригады, например, в батальонах, в ротах, есть уже созданы подразделения, вот я сказал, беспилотных разведывательных, беспилотных аппаратов, именно разведчиков, ФПВ-дронов, значит, потом бомбардировщиков дальних, ну и тому подобное. Они уже созданы, и они подчиняются уже командиру на местах. То есть надо найти вот взаимодействие, как, чтобы верхнее командование чтобы верхнее командование не вмешивалось в дела нижнего командования. А это очень, очень тяжело, потому что уровень взаимодействия всегда, вот, всегда на стыке, когда есть на стыке между родами и видами войск, всегда происходит определенные непонятки, извините за такое невоенное слово, и потом приводит к невыполнению боевых задач, и которые ведут к гибели личного состава или оставлению территории. Поэтому еще раз повторяю, эта задача очень тяжелая. Первое. Это задача уровня стратегического. Это должен быть генерал. Не айтишник, еще раз говорю, не айтишник, а генерал, обладающий управленческим опытом. Следующее. И самое главное, то, что я привожу пример. Где-то с 2005 года начали создавать в Украине такой род, как силы спецопераций. И бывший министр обороны Гриценко, он лично писал положение. Так вот он писал, потом он ушел. Вот мы потом создали силы спецоперации через несколько, то есть через 10 лет. Так я вот видите, показываю. Но тогда было мирное время, а сейчас военное. То есть раньше мы через год боеготовое, оно, которое будет работать именно на оперативно-стратегическом уровне, этого не будет. На местах будет, а выше до бригады будет. А выше уже это будет большая проблема. Пане Оже, ще одне питання до вас. Так сталося, що призначення Олександра Сирського співпало, ну, відбувалося на тлі просто шалених атак в районі Авдіївки, на саму Авдіївку рашистами. І там бої перейшли вже в межі міської забудови. Тяжко дуже українським військовим там. І от очевидно, що перші рішення стосуватимуться дій на тому напрямку. Оглядачі висловлюються, що Авдіївку треба покидати, і вже давно треба було покинути. Як гадаєте, яким буде рішення пана Сирського? Ну, діло в тому, що, большому сожалению, у нас, як і, в принципі, у всіх странах світу, ми не знайшли розділення між політичною цілесообразністю і воєнною необхідністю. В других цивилизованных странах это уже нашли, а у нас еще нет. Поэтому и возник вопрос, связанный с вот этими непонятками с генералом Залужным. Вот это самое основное. Политическое. Политики вмешались в дела военных, а военные говорят, что надо действовать в рамках военной науки, еще раз, военного искусства. Поэтому, если бы меня спрашивали, я бы уже потихонечку начал отводить войска на запасные рубежи обороны. Они там уже строятся. Почему? Потому что Авдеевка как таковое, это не направление, это участок тактического назначения. Потеря Авдеевки никакой оперативной, не то что стратегической, он даже оперативной никакой угрозы нам не принесет. Но нахождение, а это сама по себе Авдеевка, это слабость. Слабость, что такое слабость? Слабость, защита ее намного несет больше затрат ресурсов, чем оборона. Оборона несет больше ресурсов, чем нападение. То есть реально мы теряем ресурсов больше, чем противник. Вот в чем проблема. Поэтому нам надо выравнивать фронт. Так вот, задача, опять же, согласно военной науке, военному искусству, фронт надо выравнивать. Вот мы должны отойти с этого места и занять новые оборонительные рубежи. Почему? Я же про дроны, вы меня не зря спрашивали. Так вот, само по себе дроны, война 24-го года будет война дронов. А раз это война дронов, это значит война, в которой мы перешли в стратегическую оборону. А раз мы пришли в стратегическую оборону, значит, никаких освобождения оккупированных территорий по науке быть не может. Почему? Потому что у нас нет сейчас наступательных видов вооружений. Если кто-то думает, что дроны заменят 155 или 152-миллиметровые снаряды, а также связанные оперативно-тактические тому ракеты, они просто не очень понимают, что реально происходит.
Потому что сами по себе дроны — это поле боя. Дроны провели революцию в военном деле. А что такое революция в военном деле? Это полностью поменялось общевойсковой бой. И ввели новую сферу. Сфера малого воздуха. И маленькая справка. Значит, мы сейчас воюем, так называемым по концепции, сети цитричных войн в сфере многодоменных, многосферных операций. Так вот, многосферные операции. Поверхность, воздух, море, кибер и космос. Вот пять. А сейчас уже ввели шестой дроны. Вот именно малый воздух. Вот считайте, шестая сфера, шестой домен. Поэтому идет сейчас разработка всех документов, вот я про которые говорил, что который должен разрабатывать, но новый командующий, ну, назовем его беспилотная летательная авиация. Доклад закончен. Дякую, пане Олеже, вичерпно. Дякую, за що долучилися до нашого ефіру. Олег Стариков, воєнний експерт, був на зв'язку з лайв-студією. Ми продовжуємо далі наш ефір і одразу ж долучаємо до розмови ще одного спікера. На зв'язку з лайв-студією вже Денис Попович, військовий глядач, головний редактор інтернет-видання «Апостроф». Пане Денисе, я вас вітаю, дякую також, що долучилися. Добрий день. Добрий день. Ну що ж, маємо таку топ-новину і маємо вже від пана Сирського, ну, такий, знаєте, мануал задачі, вішліст, я не знаю, як правильно його назвати, за яким, власне, Збройні Сили України проживуть точно 2024 рік, щонайменше. От які з анонсованих задач новим головкомом мають бути найпершими? І якщо взагалі, ну, можна виділяти одні перед іншими? Ну, я б не виділяв би тут нічого. Тут всі завдання йдуть, як кажуть, на майбутнє. Дещо з них продовжує те, що заявляв Валерій Залужний під час, коли ще був головкомом в одному з своїх матеріалів, крайніх матеріалів. Я думаю, ще він буде писати, і ще він буде висловлювати свою думку вже як експерт, як експерт і спеціаліст найвищої категорії. Стосовно ведення війни, він казав про використання дронів, про використання радіоелектронної боротьби як один із варіантів досягнення результату. Я вже маю на увазі Олександра Сирського. І в чому він продовжує думки Валерія Залужного. І це свідчить про те, що і зараз ми бачимо, що в принципі зараз дрони, вони використовуються дуже часто на заміну артилерії, оскільки ми зараз відчуваємо, наші війська зараз відчувають брак боєприпасів через відомі події в Сполучених Штатах Америки. І тепер на першу роль виходять дрони. Хоча я кожного разу кажу про те, що це не є замінником артилерії, дрони, в будь-якому разі. У кожного виду озброєння є своє призначення. Але Олександр Сирський про це каже, і це свідчить про те, що він далі буде, в принципі, діяти, як йому дозволять умови, так чи інакше, як йому дозволять умови, які зараз опинилися в Україні. Які це умови? Це, як я вже казав, проблеми з боєприпасами через те, що Захід там затримує постачання. Це, на превеликий жаль, поки що трудності з мобілізацією. Сподіваємося, що поки що. І це ситуація, в якій опинилася внутрішньополітична і зовнішньополітична ситуація, в якій опинилася Україна. Тобто треба берегти боєприпаси, поки ситуація не налагодилася, і треба берегти людей. Там, попри те, що зараз багато хто каже, що генерал Сирський, це, значить, йому там кажуть, що генерал 200 і генерал Мясник, це такі лунають такі тези, особливо в західній пресі. Я думаю, що те, що він зараз каже, а він зараз каже якраз про те, що треба берегти людей, ну, повинно спростуватися тези, оскільки у нас зараз іншого виходу немає, окрім як берегти людей, берегти боєприпаси і таким чином досягати результату. А дрони – це один з видів асиметричної війни, які досяг свою ефективність, довів свою ефективність на морі. Зокрема, на морі, коли за допомогою дронів вдалося завдати поразку російському Чорноморському флоту. Він не знищений, він небезпечний досі, але він зараз повністю дисфункціональний. Так, пане Денисе, от щодо артилерії, тут є один нюанс, на ньому наголошували оглядачі ще й до зміни головкома. Вони казали, що Валерій Залужний має особистісну комунікацію з партнерами з Заходу. І багато чого доносить прямо в такому безпосередньому діалозі.
І от такого діалогу нібито у пана Сирського немає і може і не статися. Наскільки це важливо насправді, щоб головком міг мати, ну, як-то, телефонне право, так скажімо, так, західними партнерами, щоб безпосередньо доносити потреби Збройних сил України? Ну, якщо зараз немає, то з'явиться. Я думаю, що це питання часу. Тим паче, що є коментарі з боку Пентагону про те, що вони готові співпрацювати з Сирським. Вони його характеризують як успішного воєначальника. Я думаю, тут проблем не буде. Пане Денисе, ви як медійник, скажіть, чи бачите ви от в розгоні, такому чорному піарі навколо пана Сирського, який щинився від учора, зокрема і те, що ви казали про ну, такі не дуже приємні характеристики в західній пресі щодо Олександра Сирського, що це дуже схоже насправді на ІПСО, причому з вухами і лапами Російської Федерації. Тому що розгон стався дуже шалений, багато російських видань показали нібито родичів Сирського, які мешкають в Російській Федерації. Наголошувалося, що є освіта у нього російська, народився він на території Російської Федерації. Хоча мені здається, що сумнівів в проукраїнській позиції Олександра Сирського ну, не має бути ні у кого, тим паче у військових, які під його командуванням багато працювали. Ну він довів, скажімо так, що він повністю відданий українській справі, українському народу. Він захищав Київ, це перше, і успішно захищав, як командувач оборони Києва. Він розбив російські війська під Харковом. Ну, які ще потрібні рекомендації? Я думаю, що нам потрібно припинити шукати чорних кішок в темних комнатах про те, що він там навчався в Російській Федерації, ну, народився в теперішній Росії, на території теперішньої Росії, там навчався. Ну, тут, я думаю, що в Україні дуже багато хто має родичів в Російській Федерації, ну що, всіх під одну гривінку під косами. Потрібно цим закінчувати, займатися. А стосовно того, що це може бути вуха з Російської Федерації стирчати, ну, насправді, я можу з вами погодитися. Для них велике свято, що Валерій Залужний пішов зі своєї посади. І для них треба зайвий раз нести розкол наше суспільство і зайвий раз таким чином принизити нового головкома. Я думаю, що ми зараз повинні його підтримати і побажати йому успіхів, оскільки від дії Олександра Сирського багато ще зараз залежить. Так, і народ України покладає великі надії. Насправді, про логістику ще хочу поговорити. Одне з болючих ланок фронту. Які у цьому сегменті рішення здатні поліпшити загалом ситуацію? І тут я нагадаю слова президента. Під час конференції в грудні ще він казав, що 26 тисяч дронів лежали на одному складі та не доїхали до фронту. Я так розумію, це не поодинока проблема, на жаль. Ну, я думаю, тут мова якраз ідея, якщо ми кажемо про дрони і про ці випадки, про які казав Володимир Зеленський, ви маєте на увазі його прес-конференцію, очевидно, перед Новим роком. Він про це тоді саме тоді казав. Це, я думаю, мова йде про розподілення матеріальних засобів. Ну, дрони був одним з прикладів, так? Я думаю, що можна буде знайти інші приклади. І в ситуації, коли зараз є проблеми з постачанням, я думаю, що ці речі повинні бути вирішені. Тобто це має бути розподілено, і всі ці матеріально-технічні засоби повинні потрапити на фронт до підрозділів, які їх зараз потребують. Я думаю, в цьому полягає ситуація, оскільки логістика в загальному плані, тобто підвезення, забезпечення транспортом, перевезення, евакуація і так далі, ну воно не завжди залежить від головкома, оскільки тут же питання вже і залізниці може бути, і питання авіаційних перевезень і таке інше. Тобто тут не зовсім, не повністю в широкому загалі це може бути залежить від головкома. Аби більше, може, і це питання до Міноборони в більшому ступені насправді, аніж до Генштабу. Щодо команди Сирського, президент частково анонсував кілька прізвищ. Це бригадні генерали, більшості з них до 40 років. Двоє з них, наприклад, Павло Паліса і Вадим Сухаревський, є чинними комбригами в бойових бригадах, що нині стоять в обороні на Бахмутському та Авдіївському напрямках. От чи доцільно, насправді, забирати з бригад військових до верхівки командування, зважаючи на їхню ефективність на фронті? Ну, це ліфт. Тобто ці люди повинні розвиватися таким чином,
підвищуватися в посадах і підвищуватися в званнях для того, щоб продемонструвати всі свої навички і сприяти поліпшенню бойових можливостей Збройних сил. І ці люди, які були вчора названі Володимиром Зеленським, це бойові командири. І легендарні бойові командири. Тобто вони воюють з самого початку війни, з 2014 року. От якщо ми кажемо про Вадима Сухаревського, для прикладу, так, то ця людина, вона відома тим, що вона здійснила перші постріли ще 13 квітня 2014 року, коли Гіркін вдерся до Слов'янську, почалася антитерористична операція. Пам'ятаємо цю ситуацію. Тобто Вадим Сухаревський здійснив перші постріли фактично цієї війни Російською Федерацією на Донбасі, підкреслю. І таким чином він підтримав дії представників СБУ. От цей епізод треба згадати, і це його повністю заслуга. Що стосовно Михайла Драпатова, це ще одна людина, яку назвав вчора Володимир Зеленський, то він відомий під час першої оборони Маріуполя. Я маю на увазі 9 травня 2014 року. Пам'ятаєте, там був такий епізод, що БМП перелітає через барикаду. От Михайло Драпатий брав участь в цих подіях. І Михайло Драпатий, він брав участь у виведенні українських військ із Луганського прикордоння влітку 2014 року. Пам'ятаєте, там ці події довкола із Варенова і тих населених пунктів. Це теж дуже відома людина і дуже поважна людина Збройних сил. Тому якщо ці люди займуть місце в команді Олександра Сирського, це буде дуже-дуже корисно для армії. Угу. Деякі оглядачі зауважують на питання мобілізації. Ну, я тут хочу попросити у вас, напевно, фахового коментаря, тому що дуже різні дають такі сенси з цього приводу. Багато хто пише, ну, зокрема, «Українська правда» пише про це, що, мовляв, і мобілізація ляже на плечі Сирського. І це, якщо говорити про складнощі, з якими він одразу стикається на посаді головкома. Але є думка, що насправді до мобілізації, і про це військові, до речі, самі кажуть, що до мобілізації Генштаб як такий і головком, вони не мають стосунку. Мобілізацію має забезпечити держава. Ну, зокрема, Міноборони, уряд, парламент, який ухвалює відповідні законопроєкти. Хто насправді буде займатися поповненням війська? Це загальнодержавна проблема мобілізації, загальнодержавний обов'язок. Олександр Сирський головком, він командує Збройними силами України. Збройні сили України, вони малюють потребу, вони заявляють. Умовно кажучи, треба нам 200 тисяч людей в певний термін. От, будь ласка, нехай держава забезпечує ці 200 тисяч людей. І відмобілізовує, готує, оснащує, таке інше. Олександр Сирський командує військами. Це дуже-дуже паралельні обов'язки. Тобто він абсолютно обов'язки проти мобілізації повинні лягти на його плечі. Він повинен працювати зі Збройними силами України і мати повний карт-бланш. Тобто всю повноту повноважень для того, щоб командувати і вести бойові дії. Угу. Але от момент ротації – це його відповідальність. І чого тут варто очікувати від Сирського? Бо самі військові часто зауважують, якби ротація відбувалася, наприклад, раз на 2-3 місяці, і військові мали б можливість відпочити і побути зі своїми родинами, а потім через 2-3 місяці повернутися знову на фронт, то, можливо, і не знадобилася б от ця жорстка мобілізація, яка відбувається зараз зі скандалами, і не потрібно було б ухвалювати оце закон, який поки що законопроєкт у стінах Верховної Ради. От тут можливо поліпшити ситуацію з ротацією, аби послабити мобілізаційні тиски? Ротація – це верхівка айсберга. Тобто це наслідок. Відсутність ротації – це наслідок цілої низки проблем з мобілізацією, які зараз, на жаль, існують в державі. Чому зараз є проблеми з мобілізацією? Тому що населення хоче мобілізовуватися. Там не реагує на повістки, значить, укулянти є, платять гроші для того, щоб перепливати через Тису і таке інше. А чому люди не хочуть служити, не хочуть йти в армію? Тому що нема мотивації. А чому нема мотивації? Дуже багато причин. Може бути банальний страх, може бути банальне небажання, може бути корупційні, скажімо так, чинники. Тобто він бачить, що там якийсь чиновник жере, як кажуть, три пуза. Чому я повинен за нього воювати? Ну, ясно, що ти воюєш не за чиновника, ти воюєш не за Офіс Президента, ти не воюєш не за Сирського, не за Зеленського, ти воюєш за державу.
оскільки росіяни прийдуть, тебе вб'ють. Ну, але людина бачить от у себе на місцях такі от картини і такі от ситуації. Він не хоче через це воювати. Тобто це відсутність мотивації. Яким чином можна підвищити мотивацію? Ну, хіба сирський лише один має цим займатися? Ні. Це знову ж таки державне завдання. Тобто інформаційна робота, пропагандистська робота. Робота з людьми, з певною верствою населення. Переконання, матеріальна мотивація, фінансова, безумовно, це теж має бути. І така комплексна робота, вона, в принципі, може привести до того, щоб у людей підвищилася мотивація. Тому якщо ми, припустимо, на виборах з нульового кандидата з допомогою піару, інформаційної роботи, можемо йому створити якийсь пул прихильників, то чому це неможливо робити, коли на карту поставлено життя держави і життя кожного з громадян цієї держави? Це можна робити, і це потрібно робити. І тоді буде ротація, і тоді буде можливість людей міняти на передовій. Пане Денисе, останнє питання. Ваша думка. Яка професійна доля чекає на Залужного, зважаючи на те, що президент запросив його залишитися у команді? Ну, щоправда, не вказав, в якій ролі і на якій посаді. Як думаєте, чим буде надалі займатися генерал Залужний? Ну, там є думка, що може бути політикою, хоча я в цьому маю сумніви. По великому рахунку нам треба почекати. Я думаю, що Валерій Залужний певний час відпочине від тих обов'язків, які він тримав себе на плечах протягом останніх 2 років. Ну, а потім вирішить. Я не думаю, що він залишиться без роботи. Без роботи точно не залишиться. Він казав, нібито інсайдерська інформація своєму найближчому оточенню, що він хоче поправити здоров'я, а потім зайнятися викладанням. Ну, можливо, і направду це його таке щире бажання після того, що він пережив за ці 2 роки. Пане Денисе, дякую за включення. Це був Денис Попович, військовий оглядач, головний редактор інтернет-видання «Апостроф». Обговорювали зміну головнокомандувача, епоха пана Залужного пішла. Тепер на цьому посту Олександр Сирський. Сьогодні він презентував свої програмні задачі. Власне, їх ми і обговорювали з нашими гостями. І сьогодні на вулиці Одеси вийшли наші кореспонденти. Вони запитали в одеситів, що вони думають про зміну головнокомандувача. Давайте подивимося. І на цьому ми з вами прощаємося. На мою думку, звільнення Залужного – це був неправильний крок, але я не бачу всієї картини, я не знаходжуся в Генштабі, я не знаходжуся в Офісі Президента, я не можу робити більш конструктивні висновки. Жалко. Була людина на своєму місці. Жалко. Що думаєте з приводу зміни керівництва у війську, звільнення Залужного? Я думаю, трагедії робити цього не потрібно. Поживемо, увидимо, як воно буде. Надіюсь, буде все добре. Не можу прокоментувати. Думаю, що були якісь причини на це. Валерій Федорович зробив дуже багато за ці 2 роки. Подяка йому велика. Ми це цінуємо. Президент теж. Але, мабуть, на цьому етапі з тими проблемами, які ми маємо на фронті, це рішення продумане, звішане і прагматично, на користь загальної нашої мети, на користь перемоги. А Валерій Федорович, я надіюсь, так як президент йому запропонував, він буде працювати в команді, свій досвід бойовий, свої таланти як командувача буде продовжувати на благо нашої країни, на благо нашої перемоги. Я сам віддав свій час 25 років службі в Збройних силах, тому трошки на цьому розуміюсь. Я думаю, що треба дивитися на результати. Це дуже поспішне рішення зараз приймати, емоційно реагувати. Я розумію емоції людей в цілому, особливо в моїй улюбленій соціальній мережі під назвою Twitter. Там все супер. Там люди ненавидять один одного і так, без жодної причини. А зараз з'явилась нова причина. І тому хейт, Facebook краще не заходьте, я не знаю. Це там ще гірше, мені здається, ситуація в цілому. Ось. І тому так, краще не треба читати, що люди пишуть і як вони реагують насправді. Треба концентруватися на своїх емоціях і розуміннях. Але я думаю, що все одно це занадто рано робити, поки він ще нічого не показав.